день. Нарешті, ми подавали, ми досягли дивити. Більше того, дивіться, хто приїхав. Це з нашого гурту Коралі. От запізнюється, гад. От буде сьогодні нам співати за це, правда? Є, подавали, молодці. Передавайте всім, хто не йшов. У нас є 1000. Уявіть, в Харкові було трохи більше 3000. Це мільйонне місто. У нас є 250 тисяч місць, і нас 1000 чоловік зібрали. Уявляєте пропорції? Це просто бомба. Це мега показник. Ура! Всім щасливої дороги, їдемо акуратненько, не обганяємо, насолоджуємо. І дивимося на здивовані очі людей навколо. Вони просто не повірять, вони зараз будуть ніяковіти і не знати, що є це місце. Вони ніби стали.